На полігоні твердих побутових відходів у Вознесенському районі горить сміття. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» поступився одеським «Балканам». Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА «Миколаїв». В студії працює Вікторія Андрушків. 30 вересня о 19:45 за екстреним номером 101 надійшло повідомлення про пожежу сміття на полігоні твердих побутових відходів комунального підприємства «Санітарна очистка міста» Вознесенського району Миколаївської області. На місці події з вчорашнього вечора працює відділення 12-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління ДСНС України у Миколаївській області та водовозка підприємства. Про це повідомляє прес-служба Головного управління ДСНС у Миколаївській області. Орієнтовна площа горіння 800 метрів квадратних. Загалом до гасіння залучено 2 машини та 6 рятувальників. Вирішується питання щодо роботи грейдера підприємства. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» не набрав жодного залікового балу у 11-му турі першої ліги. Підопічні Сергія Шищенка на власному полі зазнали першої поразки у сезоні, поступившись «Балканам». В перших хвилинах гри м'яч більше тримали господарі, але до конкретної загрози воротам команди з Одещини справа не дійшла. Гості ж намагалися організовувати контрнаступи. В одній з атак господарі дозволили форварду «Балкан» Денису Антюху прострілити вздовж воріт, але голкіпер «Корабелів» Денис Старченко впорався з ударом Руслана Паламаря. Ще один швидкий перехід з оборони у атаку у виконанні гостей. Знову прохід через зону лівого захисника. Подача Володимира Гаврилюка, удар головою у виконанні Дениса Антюха. Ігрова сфера пролетіла вище рамки. Було 2 тренування, саме тактично попрацювали на 2 тренуваннях, моделювали гру. І ми віддали ініціативу на початку і шукали швидкі контратаки. Суперник розкритий і потрібно було використовувати. Це вдалося зробити на 42-й хвилині, коли форвард гостей Денис Антюх ударом з близької відстані відкрив рахунок. По перерві господарі намагалися організувати наступ. Після розігрушу кутового півзахисник «Корабелів» Ігор Семенина пробивав за меж карного майданчика. М'яч упіймав голкіпер гостей Олексій Паламарчук. На 67-й хвилині форвард Миколаєва Владислав Войцеховський прострілив, а ігрова сфера влучила у руку гравця суперників. Арбітр з Ужгорода Вадим Запрутняк призначив пенальті, і півзахисник «Корабелів» Владислав Бугай зрівняв рахунок. У одній з наступних атак капітан команди Сергія Шищенка Андрій Ковальов міг писати своє прізвище у протокол матчу, але його удару забракло точності. На 85-й хвилині захисник гостей Богдан Саламаха був найспритнішим у карному майданчику господарів і ударом з рикошетом від попереччини знову вивів вперед «Балкани». Міг відзначитися і захисник миколаївців Богдан Кушніренко, але з кількох метрів не влучив у площину воріт. На останній штурм прийшов голкіпер господарів Денис Старченко. Саме він переправив м'яч у сітку воріт свого колеги Олексія Паламарчука. Радість «Корабелів» перервав суддя Вадим Запрутняк. На його думку, в момент передачі гравець Миколаєва перебував у офсайді. Після цього пролунав фінальний свисток. У підсумку 1-2 – перша виїзна перемога «Балкан» у цьому сезоні. Перші хвилин 10, звичайно, оборонялися. Була гострота у суперника, небезпечні простріли. Головне було витримати перші хвилини, тому що чудово працюють у пресингу. Ми впоралися, а потім вже вімкнулася наша гра. І чудово, особливо на п'ятачку грали. Треба визнати, що могли б більше забити. Потім пенальті якось самі собі, наче були на м'ячі. У карному майданчику, звичайно, руки треба прибирати. Якщо був, значить був 1-1. Вже складно було, вже суперник більш впевненим був. І було таке домінування з їх боку. І тут дуже добре спрацювали заміни, я вам скажу. Вони підсилили, і ми почали знову швидко вибігати, добре працювати, швидко у пас і переходити з оборони в атаку. У нас з'явилися навіть моменти достатньо непогані. І стандарт нарешті ми відпрацьовували, нарешті забили. Кінцівка була дуже непоганою. Наставник «Корабелів» Сергій Шищенко на прес-конференцію не прийшов. Завдяки виграшу підопічні Андрія Пархоменка наздогнали за набраними очками «Корабелів». Обидва клуби мають по 12 балів. Завдяки кращій різниці забитих та пропущених голів миколаївці посідають 10-те місце, «Балкани» – 11-ті. 5 жовтня у 12-му турі команда Сергія Шищенка на виїзді зіграє проти «Металіста». Представники Одеської області прийматимуть «Чорноморець». Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.
Ще півгодини в ефірі телеканалу ЮА Миколаїв триватиме ранкове шоу «Новий день». Я передаю слово своїм колегам Олені Клепі та Ірині Федоровській. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин дивіться о 13:30.